У Рожищенську громаду Луцького району назавжди повернувся загиблий захисник України Владислав Олександрович Кравчук. Йому було лише 24 роки. Солдат 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, 25-річний Владислав Кравчук, загинув 25 травня цього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області. Герой знайшов свій останній спочинок на Алеї Слави міського кладовища.